І так, друзі, всім привіт. Іду до своєї пастки. Я не можу заспокоїтися. Слухайте, написали ви стільки коментарів про те, що я міг неправильно її встановити. Так що хочеться дуже перевірити, наскільки поміняється ситуація, якщо я її поставлю в другу сторону. От. Тому маю надію. Єдине, що бачу, бляха, все топиться, води знову багато. Чи буде місце цікаве для того, щоб її поставити, не знаю. Але маю надію, що десь ми її та й встановимо. З урахуванням всім помилок. Так що подивимось. Так, погляньте. Сніг, перші гриби в цьому році. Порхавки. Бачите? Ага, друзі, дивіться. Бобри, шкідники. Що вони тут роблять? Одне дерево звалили, друге ще не доїли. Я в шоці. Я в шоці з того, що вони роблять. Подивіться, як вони кидають їх у воду. І так, друзі, я вже на місці, біля свого каменя. Води багато. Води прийшло багато, все стопилося, майже снігу дуже мало. І це погано. Але я, врахуючи ваші рекомендації, знаю, що вам теж буде цікаво, і я все-таки її поставлю. Поставлю другою стороною, щоб риба проти течії могла туди зайти. Друзі, замерз капець, руки червоні, треба було рукавиці якісь брати. Вода людяна просто на тій течії. Зараз вам покажу, що в мене вийшло. Значить, я тут, на маленькому цьому потічку, на цій гілочці, я зробив такий бар'єр водяний. Також повибирав всередини всі камні, які тут були в тому руслі, для того, щоб було глибше і захід був комфортніший. Ну так, з логічної точки зору підходив. Вибудував тут додатковий бар'єр і трохи закидав там то русло, то основне. От. Також я повибирав тут вхід, щоб більше було, скажімо, такого простору для риби, щоб вона собі спокійно сюди заходила. І буду в цьому місці перегороджувати, власне, своєю пасткою. Якщо, на вашу думку, я щось зробив не так, обов'язково мені про це напишіть, щоб я міг врахувати, наприклад, при наступній такій ловлі, що я міг зробити не так. Ну, наче все зробив правильно, так як я це розумію. Але не звідомо. Так, ідемо досягати нашу пастку. Я її тут так замаскував. Цікаво. За гілками прикрив це все. І от вона. Прошу дуже. Ціла і неушкоджена. От, так, нікого там нема, бобрів нема. Все, тащимо її на наше підготовлене місце. О. Отак в мене вийшло. Моя пастка вже встановлена. Отак я її прикрив. Вона надійно зафіксована камінням. Тут поміркована течія, гарно протікає вода. З логіки подумав, що тут буде більше така заводь, і риба сюди зайде, бо їй буде менше супротиву. І, скоріш за все, вона туди собі потрапить. Ну, так.
мають такий форс-мажор, тільки що лопнув камінь, і то лопнув з такою силою, наче петарда якась взірвалася. Не знаю, як робити. Шкода шукати нового камня, такого плоского, і крім цього, його довго розігрівати. І не знаю, чи вийде на цьому щось приготувати. Просто, я в шоці. Друзі, відвалився кусок каменя. Отут він. Дабл трабл в мене сьогодні. Дощ почав падати. Ну, не сильний, правда. І чуть не впало в вогонь мій перець разом з яйцем. Добре, що приклеїлось до каменя трохи. Дивіться, що більше не буде проблем. Друзі, доїдаю останній шматок своєї кулінарної імпровізації. Це нереально смачно. Дійсно, комбінація перець, яйце і сир з булкою, яка помащена маслом і чесником, це щось просто неймовірне. Мусите коли-небудь це спробувати. Я радий, що мені це вийшло, бо я вже думав, що насправді моя кухня розвалиться до кінця і з того нічого не вийде. І моє кулінарне кіно просто прийдеться видалити. Але нічого, вдалося мені приготувати. На наступний раз я, скоріше за все, візьму якусь пательню, щоб не мучитися з тими каменями, бо щось бачу, це дуже ненадійно. Але я знаю, що є спеціальні камені, можливо, ви знаєте, як їх можна підбирати, які не тріскають під час нагрівання. Це, друзі, ви мусите спробувати. Це щось нереальне. Так, друзі, позаду я залишив свою вершу. Ситий і задоволений вертаюся додому. А завтра приїду, подивлюся, що в неї потрапило. Дуже-дуже цікаво. Хоча я вам скажу, я вже нічому не здивуюся. Направду. Якщо не потрапить, я не розчаруюся. Також, якщо вам подобається те, що я знімаю, мої відео, обов'язково підписуйтеся, вподобайте обов'язково це відео і коментуйте, діліться ідеями. Це буде найкраща похвала за мою роботу для вас. Друзі, доброго ранку! Дивіться, що сталося, скільки снігу кругом. Я не можу повірити в це. Це якась фантастика. Вчора дощ, сьогодні вже мінус 4. Сніг падає, капець. Але йдемо перевіряти нашу вершу, чи вершу. Як правильно, не знаю. Подивимося зараз, що. Бачу, стоїть вона ось там. Зараз ми поглянемо.
що там відбувається. Так. Води побільшало, народ. Прийшло води набагато більше, бачу. Навіть вже через камені переливається. І вода брудніша стала. Набагато. От. Ну нічого, зараз будемо її розбирати, подивимося, що туди потрапило. Народ, нема нічого. Пусто, пусто, капець. Значить, друга спроба виявилася теж безуспішною. Напевно, треба чекати, щоб вода спала все-таки. І на русло ставити. Тобто, щоб було менше простору для того, щоб вона могла десь втекти. Або десь в якихось ямах ставити. Можливо, буде більше ефекту. Ну, поки що, поки зима, я думаю, що, скоріш за все, я її ставити не буду. Бо, ну, нема змісту. Напевно, коли трошечки буде тепліша вода, десь весною, то буде набагато більше шансів, що на неї щось спіймається. Ну, якось так. Але досвід то є. Клас. Ну, я задоволений. Головне, що поставив, попрактикувався. Третій раз, думаю, буде зовсім інакший. От. Але треба, щоб менша вода була. Це точно. І так, друзі, дякую, що додивилися моє риболовне фіаско до кінця. Я, чесно, не дуже сильно розчарований, тому що я не очаровувався тим. Я знав, що може бути приблизно такий результат. Я знаю, що буде ще нагода на багато кращих умовах поставити її, і вірогідність буде зловити рибу набагато вища. Маємо класну погоду, починається правдива зима, тобто буде більше зимового контенту, буде вилазки з ночівкою в ліс, буде вогонь, кухня, не знаю, з наметом, без намету. От. Так що, дякую, що дивитеся, підписуйтеся і що надихаєте мене знімати для вас нові-нові відео. Якось так, тому щасливо всім і па!